На екскурсії в Сеймі Республіки Польща у Варшаві побували нещодавно українські журналісти. Чому серед депутатів Сейму немає жодного представника однієї з найбільших у Польщі українських меншин? Чи бувають у польському парламенті бійки та корупційні скандали? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Українська меншина в Польщі не має свого представника в парламенті, як це було в двох попередніх скликаннях. Бо етнічні громади мають шанс обрати свого посла до Сейму, лише якщо вони компактно проживають. Наприклад, як німці. Саме тому маємо німецького посла. А українці розпорошені внаслідок операції «Вісла». Тому не можуть зібратися в одному місці, щоб проголосувати за свого представника. Хоча минулого і позаминулого скликання послом Сейму був етнічний українець Мирон Сич. Він також був у складі комісії з питань нацменшин Сейму. Втім, нині є такі депутати, які мають українське коріння, але не признаються, тож офіційно в цій каденції немає українців. Сейм Республіки Польща представляє законодавчу владу держави. У сучасному вигляді його створили в 1989 році після краху комуністичного режиму. У Польщі діє двопалатна система – це Сейм у складі 460 депутатів або послів і Сенат, до якого входять 100 сенаторів. Засідання відбуваються кожен другий тиждень. Весь інший час депутати зобов'язані працювати в тих округах, де їх обирали. У залі засідань є настінна різьба, яка представляє історію Сейму. Вона нагадує послам про те, що все, що вони скажуть і зроблять, історія зафіксує на своїх сторінках. У залі засідань посли розміщуються як в амфітеатрі. З правого боку від центрального крісла маршала – місця депутатів від «Право і справедливість». Це партія, яка зараз керує Польщею. Далі наступні чотири – Громадянська платформа, партія Павла Кукіза, Ліберальна партія Сучасна і Польська селянська партія. Найближчі місця трибуни для лідерів партії, більш віддалені для недосвідчених молодих політиків. На запитання, коли востаннє відбувалися бійки або корупційні скандали за участі депутатів, працівник канцелярії Сейму Микола Калушко каже, що не може пригадати таких випадків. Але у цій каденції була неприємна ситуація, коли одна депутатка проголосувала двома картками. За це її і того, за кого вона голосувала, покарали, виключивши з фракції. Результати голосування публікують на веб-сайті. Щоб ухвалити рішення, мають проголосувати 80% депутатів. Якщо депутат відсутній, то має зменшений денний оклад. Зала Сенату скромніша і менша. Депутати розміщуються тут так само, як і в залі засідань Сейму. У центрі – місце для маршала, де бачимо також жезл – символ влади. На протилежному боці – місце для уряду та президента. Засідання, так само, як і в Сеймі, проводять кожен другий тиждень. Сенаторів, як і послів, також обирають строком на 4 роки, але за мажоритарною системою. Сенат називають палатою рефлексії. Тут і час подумати, а чи дійсно ці закони будуть корисними для поляків. Цим і відрізняється робота сенаторів від послів. Законодавчий процес – це три читання в Сеймі, потім робота в Сенаті. Якщо сенатори змінять щось, то посли мусять одобрити це. Сенат має право законодавчої ініціативи, але має слабші позиції. Бо щоб подати ініціативу, мають бути голоси всіх 100 сенаторів, а послів – лише 15. Візит українських журналістів регіональних ЗМІ до Сейму Республіки Польща в Варшаві відбувся за сприяння Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі та Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.